У одного співробітника Дніпропетровської ОДА лабораторно був підтверджений COVID-19. Тобто ця людина вже ізольована, вона знаходиться у легкому стані, працює вдома, і максимальна кількість співробітників Дніпропетровської ОДА переведена в віддалений режим роботи, щоб не наражати людей на небезпеку. І ми вже взяли більше 50 проб на аналіз у контактних осіб, і їх, відповідно, також перевели на віддалений режим роботи в ізоляції. Вони знаходяться, тож чекаємо на результати цих лабораторних тестів. Я, відповідно, також пройшов лабораторне ПЛР-тестування. Мій діагноз негативний, тобто я здоровий, я працюю в режимі стандартному тут, в Дніпропетровській ОДА.